Бодібілдерка та фітнес-красуня з Кривого Рогу Вікторія Пилипенко через війну евакуювалася до Швейцарії. Ну і зараз там готується до міжнародних змагань. Тренується сама і ще й надихає інших дівчат-біженок. Що мотивує спортсменку, запитала Світлана Прокопчук. Я не здамся, я буду тренуватися. Де б не опинилася, Вікторія спочатку шукає тренажерну залу. Віце-чемпіонка України з бодібілдингу і фітнесу виступає в категорії фітнес-бікіні. Фітнес-чемпіонка Вікторія, город Кривий Рог. У спорті з 14 років, а останні 10 Вікторія займається ним професійно. Та через повномасштабне вторгнення росіян до України бодібілдерка була вимушена виїхати за кордон. Виїжджати з України я не хотіла, тому що в мене там моя сім'я, але мій маленький син, він дуже боявся. У Швейцарії з дитинства дисциплінована фітнес-красуня зібрала усю волю в кулак і одразу пішла працювати у культурно-мистецький проєкт для біженців з України, що функціонує у Люцерні. Там спортсменка тренує жінок, хоч це і непросто – налаштувати на позитив людей, які втратили рідних або оселі. Я бачила, що цим людям дуже потрібна допомога. І я почувала, що я сильніша і я можу цим людям допомагати. Тому у мене не залишилось ніякого вибору, як бути мотивацією для цих людей. Тренерка працює на перспективу. На змагання до Іспанії, що відбудуться у травні, планує їхати не одна. Україну представлятимуть інші біженки, що живуть у Швейцарії. У мене такий настрой, дуже бойовий. Мотивує це дуже людей і, звичайно, це теж дає мені енергію. Тренуватися в Україні було значно легше, зізнається Вікторія, бо там підтримка друзів і родина. Нова країна і нестабільний психологічний стан на початку війни далися в знаки. Проте активність – дієві ліки. І по сьогоднішній день за свою роботу і за свою кар'єру я абсолютно не переживаю. Дуже хвилююсь за людей, які залишились в Україні. До міжнародних змагань спортсменка готується ось уже кілька місяців. Тричі на тиждень тренажерний зал, здорове харчування, а також тренування з позування. На таких змаганнях це 50% успіху. Ще один клопіт нині – знайти спеціальні купальники для змагань. Свої жінка подарувала одній цілеспрямованій дівчині. Теж виступає на таких змаганнях, але у неї проблеми з ногами. І мені хотілося, щоб ці мої чемпіонські купальники теж змотивували людину, і щоб вони були їй на вдачу. Результат буде, якщо не стояти на місці, впевнена Вікторія. І неважливо читати книгу, чи вивчати нову мову, малювати, чи займатися спортом. Головне – щодня здобувати хоч і маленькі перемоги. Світлана Прокопчук, Швейцарія, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».